вітаємо в нашій студії Олексія Коваленко, офіцера Військово-морських сил Збройних сил України, та Анастасію Омельченко, медіакомунікатора творчого простору «Восьмий причал». Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо в студії. Отже, сьогодні ми анонсуємо, так, це вже другий рік поспіль буде таке масштабне свято відзначення Дня Військово-морських сил. Отже, розказуйте, що запланували, що як буде, тому що це вже, я думаю, другий, і Миколаїв точно чекає. Так. Хто почне? Я почну. Хочете розпочати, добре. Добрий ранок всім. Значить, дякую «Восьмому причалу». Ми не перестаємо дякувати «Восьмому причалу», в частності Капацині Миколу Васильовичу за ту допомогу, яку він нам оказує другий рік поспіль. Взагалі-то ми святкуємо День військово-морських сил на «Восьмому причалі» третій рік. Угу. От. І перший рік, зрозуміло, ми всі пам'ятаємо, в якому стані був «Восьмий причал». Я сподіваюся, що іменно, ну, це наша певна частка заслуги, що він сьогодні такий, так? Тобто ми як би там зараз ще ремонтні роботи проводяться. Встигнете завершити? Саме з будівлі? Ну, будівлю, звісно, на жаль, ми не встигнемо реконструювати повністю. Ми дуже сподіваємося, що до осені ми встигнемо вже зробити так, щоб можна було щось презентувати. Ну, побачимо, як воно буде, тому що ремонт і реконструкція, особливо, це завжди затяжний процес і досить такий трудоємкий і дуже затратний. Але, ну, набережна, вона вже готова там, і зараз проводиться вже дуже багато масових заходів. Ну, вже там фасад, можливо, щось буде вже готове. Так, ми бачимо, що кожного дня змінюється якось «Восьмий причал», стає все краще. До того ж, минулому році це було і масштабне відкриття на День ВМС, я думаю, це дуже круто. Але ось найбільше хвилюючі будуть вже лавки на «Восьмому причалі», бо люди і пишуть, я бачила, читала, так, що дуже хочуть. Так, до свята будуть. Насправді вже є в нас амфітеатр, так, оці сходи, це насправді сходи, які легко трансформуються в місця для сидіння, коли треба, якщо проводяться якісь заходи. Лавки ми вже замовили і навіть сплатили, але ми ще не встигли їх встановити. Саме якщо казати про 7 липня, то будуть зони фудкорту, біля зон фудкорту будуть столи, лавки, де можна буде посидіти, щось посмакувати. Ну і ми побачимо, можливо, в нас ще будуть такі оці крісла-мішки, де так само можна буде відпочити. Ну, я думаю, і в принципі є можливість, так, можна взяти з собою килимок. Можна взяти килимок, якийсь плед, так, і в зоні, парковій зоні десь також посидіти. Але ми думаємо, що насправді, ну, це не зовсім той захід, де треба сидіти, бо в нас заплановано дуже багато сюрпризів. Буде просто вибуховий концерт, більшість композицій буде рок-композицій, не тільки, але більшість. А хто сидить на рок-композиції? Хто сидить на рок-концертах? Так, ну давайте більш детально вже про всю організацію. Я думаю, спочатку військову частину розглянемо, як все підготується, тому що вже залишився тиждень до свята. Розказуйте, Олексій. Досить мало для підготовки. Так, ну, в цілому наше свято розбито так умовно на три таких дуже потужних блоки. Перший блок – урочисті заходи. Будуть проводитися з 8.45 до 11 годин ми плануємо. Разом з тим, ну, час буде коригуватися відповідно. Сплановано складання військової присяги молодими матросами, зустріч командуючого, заступника командуючого військово-морських сил, що ще у нас, відкриття регати, першої регати, Миколаївської регати, ну, до Дня військово-морських сил і на підтримку військовополонених моряків. Плануємо ми її відкрити на 11 годин вже біля обласного яхт-клубу. Тобто у нас буде декілька локацій навіть. От. Разом з тим плануємо цей блок офіційних заходів закінчити до 12 годин. Потім все, вільна програма, відпочинок, прогулянки на ялах, які надає військовий. Так ось три яли ми предоставляємо. Да. Ну, це шлюпки. Весільні шлюпки, так скажемо. От, безпеку на воді забезпечують морська поліція, водна поліція, вибачте, Державна служба надзвичайних ситуацій, тобто ми залучили всіх. Навіть Укртрансбезпеку повідомили, що у нас будуть такі заходи. Тобто про безпеку хвилюватися. Так, і досвід попередніх років дуже допомагає. Тому так, офіційний... Буде військова техніка, буде озброєння, зброя морської піхоти, будуть військові кораблі.
Буде цікаво, мабуть, як і дітям, так і дорослим подивитися на це все масштабне дійство. Так, ну і далі. Офіційну частину, таку військову частину ми знаємо, що буде із розваг, що, чому варто ще також завітати на цей день. Ну, також ще дуже важливий момент, я думаю, його треба зазначити, те, що можна буде піднятися на борт корабля. Поки що, це питанням зараз, ви знаєте, що ситуація у нас така дуже складна, суспільно-політична, ми чули про мінування, тому значить, от на останній нараді з командуючим це поки що залишається питанням. Два кораблі, це Юрій Аліфірєнко, десантний, середній десантний корабль та середній розвідувальний корабль «Переяслав» будуть перебувати на рейді. Це пов'язано з тим, що в 12 годин дня вони будуть знімати з якорів і вбувати на виконання бойових завдань. От така ситуація. Тобто залишаться у нас невеликі кораблі, катери, артилерійський катер, водолазний катер, катер, ракетний катер, от, які, можливо, ми ну, як кажуть, отримуємо дозвіл і будемо показувати. Але, думаю, все одно головна задача прийти на це свято, привітати просто наших військових. Я не думаю, що там дуже актуальні ті кораблі, все ж прийти привітати і сказати їм дякую, я думаю, варто все ж завітати. Не буде кораблів, я думаю, не дуже розчаруються люди, тому що дійсно буде масштабне свято, масштабне дійство. Але кораблі будуть. Будуть, вони будуть, будуть, з ними можна буде поряд фотографуватися, можна буде роздивлятися, просто ще є питання, чи можна питання буде взяти. Питання про відвідування. Зараз ми вирішуємо це питання, сподіваємось, все вийде. Так само у планах. Взагалі-то в нас програма буде тривати, ну, від ранку до вечора. З 8.45, якщо я пам'ятаю. Так, 8.45, так, зранку. Приходьте до нас з самого ранку і залишайтеся на весь день. Ще планується у нас виступ діджея, ну, тобто, ті, якби, проміжок між закінченням параду і початком концерту. Початок концерту запланований зараз на 5-ту. Це коли вже групи і гурти будуть виступати. І розігрій так само, буде, так? Так, так само в нас буде спеціальна програма для дітей, буде якийсь морський квест, який буде організовано по нашому скверу. Допомагають нам в цьому агенція «Маняшка», вони проводять різні заходи для дітей. Також в планах ще в нас дуже важлива цікавинка, сюрприз від наших партнерів автоцентру, експрес автоцентру «Шкода». Вони будуть розігрувати дуже велику знижку, можна буде взяти участь на авто, так, щоб потім придбати авто, там потрібно буде придбати продукцію наших партнерів Sparkling Wine Gallery, а потім взяти участь у розіграші. Тобто будуть розіграші, буде десь розважити. Від восьмого причалу, від Шкоди. Так само, якщо говорити про концертну програму, то в нас буде заявлено вже виступ 4 гуртів. Один з них – це гурт «Крила», досить відомий в Миколаєві. Нещодавно вони якраз зняли кліп ще на восьмому причалі. Так, знаємо їх. Так само буде ще один гурт, який називається «New Sense», і це триб'ют-група, яка виконує композиції гурту «Evanescence». Ще буде гурт «Снікерсні» з Херсону. Вони співають різні кавери, ну, різних жанрів. І так само родзинка свята – це виступ гурту «Воплі від Оплясова». Це буде вже наприкінці вечора. І в самому фіналі буде розкішний великий салют. Я думаю, що ті, хто був у нас минулого року, пам'ятають, як гарно і довго було приємно це споглядати, як він відображався у воді, і це було чудове дійство. Тобто, я думаю, варто долучитися, прийти подивитись та й розважитись до того ж літо, де б ще провести свою неділю, як не на восьмому причалі, біля води, на свіжому повітрі. Тим паче, що можна долучитися в будь-який час. Хтось, у кого є можливість самого ранку, а в кого немає можливості, можна і після обіду. Я думаю, це цікава програма. Отже, з 8.45 до 23 години, якщо я правильно ось так, побачила, так, це буде все дійство, тому можна долучитися, взяти з собою рідних, подзвонити друзям, забрати їх всіх і вести на 8 причал до Миколаєва, тому що тут буде дійсно круто. Я дякую вам, що завітали, розказали, бажаю, щоб все вдалося, на кораблі дозволили заходити, або якщо ні, все одно приходьте, варто привітати.
привітати і відзначити наших військових. А я нагадаю, хто до нас сьогодні завітав. Це Олексій Коваленко, офіцер військово-морських сил Збройних сил України, та Анастасія Омельченко, медіа-комунікатор творчого простору «Восьмий причал». Були сьогодні у нас, проанонсували подію, яка відбудеться досить скоро, тому долучайтеся.